В Одесі 30-річний чоловік виявив мужність і затримав підозрюваного в убивстві. Розповідає, увечері перебував з дружиною в барі і став випадковим свідком конфлікту. Один із чоловіків заступився за дівчину і в результаті був смертельно поранений ножем. Нападник одразу втік, але сміливець вистежив його і позвонив до поліції. Та поки правоохоронці діставалися, довелося самотужки затримати зловмисника. Ним виявився раніше судимий житель Одеси. Було багато людей, ніхто не рішився. На що оставалося зробити? Підбіжав до нього, там ми упали, там він упав. Поки поліція їхала, я його придержав. Я звичайний роботяга, строїтель.